Сергій Чароватий, речник Східного угруповання військ ЗСУ з нами на зв'язку. Доброго дня, вітаємо. Доброго дня. Перше, про що вас попросимо, описати оперативну ситуацію, Бахмут, околиці, все, що можна говорити. Бахмут залишається напрямком головного удару ворога. Тут головною ударною силою залишається злочинне угруповання Вагнера, але попри сильні втрати, воно змушене підсиленим бути регулярними військами окупанта, в першу чергу повітряно-десантними підрозділами та мотострілецькими. За добу ворог наніс 187 ударів ствольною та реактивною артилерією по нашим позиціям в районі Оріхово-Васильівки, Дубово-Васильівки, Ягідного, Богданівки, Бахмуту. Там же відбулося 28 боєзіткнень, в яких ворог втратив 100 окупантів, знищено було, 97 зазнали поранень. Уже, знаєте, є підрахунки від військових аналітиків, які кажуть, що останнім часом кількість атак росіян дещо знизилася. От якщо рахувати з статистику від нашого Генштабу, з дня на день вони підраховують. Чи є у вас таке спостереження, чи на вашій ділянці фронту все залишається стабільно дуже гаряче? Ну, там залишається стабільно дуже гаряче. Правда, можна говорити, що в певні дні вона зменшується. Ця амплітуда атак іноді бувала 17-18, сьогодні 28. Було понад 30 декілька там тижнів, грубо кажучи, назад, і навіть понад 50. Проте це все може бути перегрупування ворога, він може зосереджуватись на інших. Тут потребує ще детальнішої аналізу і вивчення його можливостей, тактики ведення дій і підсилення іншими підрозділами, і, можливо, перегрупування і переосмислення якоїсь там. Вони, як на певному етапі, вони діяли у вигляді батальйонних тактичних груп, ротних тактичних груп. Потім на тому ж Бахмутському напрямку вони перейшли до тактики малих дій. Можливо, і зараз вони в силу дуже значних втрат, як правильно кажемо, не тільки ми, а ви показували перед тим сюжет, це визнають провідні аналітики, в тому числі начальник комітету, об'єднаного комітету начальників штабів найпотужнішої на сьогодні армії світу Сполучених Штатів. Так що їм, я думаю, що вони зараз теж замислюються над тим, як їм діяти далі з огляду на ефективну оборону Збройних сил України, героїчну оборону і те, що вони несуть масові втрати. Чи є у вас спостереження, якщо про це можна говорити з точки зору військової доцільності, чи не перекидають вони сили на інші міста, наприклад, Авдіївка, бо там дуже почастішили удари по інфраструктурі, в тому числі, а ми вже помітили, що якщо вони починають бити без розбору, готують ґрунт для якихось інших дій? Ну, у них є так декілька напрямків ударів. Авдіївка одна з них, це наші сусіди, операційна зона наших колег. А якщо на нашому напрямку, також вони вже протягом декількох тижнів дуже активні на Лиманському, Куп'янському напрямку. Особливо там вони відзначаються, цей напрямок уже лідер декілька, на жаль, тижнів по артилерійських ударах ворога. Зокрема, за цю добу 301 раз ворог наніс удари різними типами артилерії в цьому напрямку. І, зокрема, він бувало і більше навіть, там понад 400. І там вже визначається тим, що ворог діє більш класичними підрозділами. Там немає ЧВК фактично, там йдуть підрозділи російської армії, звичайно, доукомплектовані мобілізованими. Тому що також протягом року всі підрозділи російської армії всіх видів і родів зазнали неймовірних втрат. І всі вони доукомплектовані. І відповідно там вони діють більш з огляду на класичну тактику ведення бойових дій. Тому і втрати дещо менше. За цю добу, наприклад, 37 окупантів там було вбито, 100 поранено. Але вони там більше застосовують броньовану техніку. Фактично щодоби там знищується броньована техніка і інші засоби військові. За цю добу БТР-80 було знищено, бойову машину десанта, також самохідний міномет «Тюльпан», 4 120-мм інших міномети і станцію радіоелектронної боротьби «Стриж», їхню одну з новітніх розробок. І також склад боєприпасів польовий. А ви коли кажете про те, що ось на Лиманську-Куп'янському напрямку бачите, що воюють регулярні російські війська, а Бахмут – це переважно вагнерівці,
знаєте, завжди мене цікавило, ви бачите це по діях, чи тільки після того, як, наприклад, полонених берете, і розумієте, що це вагнерівці, а це регулярні війська. Чи вже достатньо того, щоб бачити, як вони діють на полі бою, як вони ведуть обстріли, щоб зрозуміти, хто проти стоїть проти наших хлопців і дівчат? Ну, це система аналізу, вона комплексна, починаючи від розвідки і закінчуючи радіоперехопленнями, опит полонених і ряд інших перехоплення певних їхніх документів. Ну, тут це ціла система, і вона доволі потужно дозволяє чітко верифікувати навіть до підрозділів конкретних, які діють проти нас. Тому ми впевнені в тому, що ми говоримо. На сьогодні на Бахмутському напрямку головною ударною силою залишається Вагнер. Проте, в силу того, він фактично був монопольний там, але в силу втрат він уже підсилюється регулярними військами. На інших напрямках це регулярні війська, але вони також підсилені мобілізованими, тому що, якщо ви пам'ятаєте, угрупування вторгнення було порядка 170 тисяч, за оцінками багатьох аналітиків. І на сьогодні Генеральний штаб подає більше 172 тисяч знищених окупантів. Це дуже просто звірити, що зрозуміло, що при таких втратах їм потрібна постійна докомплектація. І ця так звана мобілізація, насправді, вона не закінчується. І в різних там таких ізуїтських формах продовжується, тому що їм потрібна постійно жива сила, інакше у них немає змоги продовжувати такі, знаєте, навали людські, а це їхній головний засіб на сьогодні, екстенсивний, як правильно говорив генерал Мілі, що вони просто зазнають величезних втрат. І проте вони не можуть зупинитися в силу того, що завдання військово-політичного керівництва – вийти на кордони, мінімум вийти на кордони нашої Донецької, Луганської областей. Проте ми бачимо вже черговий термін, це кінець березня завершується, завдяки героїзму наших воїнів, їхньому професіоналізму. І я впевнений, він в чергове буде цей термін зірваний. Щодо інтенсивності атак ворога, от беремо Бахмут, бахмутський напрямок. Чи можна провести, ну, певний такий аналіз, порівняти, як це було тиждень, два тижні тому, як це є зараз? Чи змінюється ось ця інтенсивність? Ну, вона час від часу змінюється в силу погодних умов, в силу великих втрат, перегрупувань ворога. Але поки що, якщо глобально говорити, Бахмут залишається для них в пріоритеті, і вони зосереджують все, що у них є наявне, і яка у них є можливість для того, щоб взяти це місто, оточити його. І він уже, крім суто військової цілі, яка теж важлива, тому що він на висотах, так і він займає певну таку панівну роль і є на шляху до найбільшої, якої не зайнятої агломерації Слов'янсько-Краматорської. Зрозуміло, що він ще має абсолютно, і напевно воно навіть більше значення символічне, тому що такого приниження, як Бахмут, я не пам'ятаю, коли зазнавала російська або радянська армія, тому що не взяти фактично вже скоро 9 місяців районний центр для армії, яка позиціонувала себе Второю армією міра, яка в своїх рекламних слоганах говорила, що границ Росії не закінчується ніде, і таке інше, такі, знаєте, мілітаристські, глобалістські, шовіністичні цілі, і там дійдемо до Берліна і до Варшави, і таке інше було. Насправді, напевне, вони б дійшли, ну тут Бахмут у них став в Сандрозі, і Збройні сили України, які вони, м'яко кажучи, дуже недооцінили. І взагалі волю українського народу до спротиву. Ну, до того всього, ми їх таки навчили, що Бахмут – це Бахмут, а не якось інакше. Навіть пропагандисти в своїх сюжетах, я це так для себе підкреслюю, використовують саме цю назву, очевидно, вже забувши, як вони підходять до питань тут, декомунізації. Так, тут треба віддати належне, що той, хто більше отримав від Збройних сил України, оцінив їх і інших сил оборони, бо там і прикордонники, і Нацгвардія воюють, які оцінили їхню міць, вони більш з повагою називають справді Бахмут. Той же Пригожин говорить Бахмут, а от їхні такі, там оці, як каже молодь наша зараз, упороті воєнкори шовіністичні, вони якраз пишуть про Артемовськ. Пане Сергію, ми з вами, як у пороті, скажімо так, можемо згадати, учора була рівно річниця, як Шойгу заявив, що вже головні цілі спецоперації по Україні виконані. Минув уже рік, а Бахмут ніяк не можуть взяти, але цілі, бачите, в них виконані. Це до слова, до того, про український дух, напевно, що. Дякуємо вам дуже, пане Сергію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України.